Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу. Рада вітає наших шанувальників. І протягом 20 хвилин ми обговорюємо актуальні для нашої України питання, а саме ремонти українських доріг та реформи, що стосуються громадського транспорту. Гостем нашого ефіру є народний депутат України, член комітету з питань транспорту та інфраструктури Олександр Горенюк. Пане Олександре, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Отже, уряд анонсував у цьому році грандіозний ремонт та будівництво вітчизняних доріг. Понад 4 тисячі кілометрів доріг державного значення і 2,5 тисячі кілометрів доріг місцевого значення. Які кроки на цьому напрямку вже на сьогодні можна відзначити, вже зроблено, до яких ми готуємося ще? По-перше, дуже радий, що ми сьогодні дискутуємо з теми питання, яке стосується майже кожного українця, бо кожен українець так чи інакше користується дорогами державного чи місцевого значення, чи національного тощо. І от, власне, на цьому тижні відбулася зустріч в «Укравтодорі» з представниками Кабінету міністрів, з «Укравтодором», власне, з президентом. І я хочу підкреслити, що це був вперше в житті робоча нарада, робоча презентація, коли президент відвідував «Укравтодор». І це також підкреслює, що для президента і для нашої команди питання дорог є дуже актуальним. Мета взагалі цієї зустрічі була узгодження дій усіх гілок влади між державними органами, аби досягти нашої загальної цілі. Ми знаємо, що дорога є дуже болюча проблема для українців. Є, як президент каже, є проблеми українців національного характеру, є якісь місцеві, а є особисті. І от питання дорог, воно саме особисте, бо 28 років ми чекаємо на нормальні дороги і продовжуємо їздити по цим ямам. Вони з року рік ремонтуються, разом із снігом сходять і наш асфальт із доріг. Є таке. Але, в принципі, це дуже відомо всім. І я думаю, що це є реальне відображення відношення певного етапу держави до громадян. І в нас наразі повністю змінюється відношення. І тому у цьому році, вже з 1 березня, стартує велика така програма «Велике будівництво», яке охоплює всю територію України. І воно в тому числі присвячено безпековому фактору, бо є мета зшити Україну. Наскільки поєднані окремі регіони, міста, наскільки поєднані окремі села між собою, це все є результатом, це формує внутрішній ринок, це формує внутрішні зв'язки, соціальні, культурні зв'язки. Оскільки нема дорог, нема зв'язків, не можуть артисти їздити у якісь окремі регіони виступати. А і коли регіон відокремлений, він не відчуває підтримку держави. І от наша мета зараз – це саме цю підтримку довести людям, що вона існує і що ми над цим працюємо. І особиста позиція президента, і комітету, і моя особиста, як народного депутата мажоритарщика, зробити все, аби дороги почалися будуватися вже у березні. Насамперед, це фінансування, яке було вперше на великому об'ємі, закладено у бюджет на 2020 рік. І якщо я не помиляюся, можливо, у вас є цифри, то майже 85 мільярдів гривень виділяється на дороги державного значення. Так, і ми наразі в процесі пошуку ще додаткових джерел фінансування. З тих 85 мільярдів гривень, і це рекордно для України, 31 мільярд – це гроші з Державного дорожнього фонду. 19 мільярдів ми плануємо залучити під державні гарантії. Є також частина грошей, які отримані від «Нафтогазу» в результаті Стокгольмського арбітражу. І ось це все ми плануємо направити саме в інфраструктуру. Це важливо, оскільки, ви знаєте, мета Кабміну і взагалі міста – це економічне зростання. Кожна гривня, кожен долар, вкладений в інфраструктуру, дає додатковий гривню або долар в економіку України. Тобто є певний мультиплікатор, що дозволяє нам за рахунок зв'язків підвищувати економіку України. Насамперед, мова йде про будівництво чи про відновлення, ремонт? 80% доріг, які є у списку, це або капітальний ремонт, або будівництво. Наша позиція така, що
Такий стартап, як ви знаєте, і президент про це зауважив, про ямковий ремонт, який був у минулих чиновників, він залишається в минулому. Жодного ямкового ремонту, ну, лише там, де він дуже гостро необхідний, може бути виключно у межах цих 20%. Але вже є документи, вже усі готові до початку робіт. Я думаю, що це справді 1 березня і почнеться. Звісно, є якесь застереження, наприклад, якщо не будуть нездорові, ненормальні, якісь аномальні погодні умови, які нас дозволяють розпочати процес будівництва. Але наразі, вже після цієї наради з президентом, я залишився на нараді з прем'єр-міністром і з головами обласних державних адміністрацій. Кожен голова ОДА звітував про те, наскільки і де вони готові розпочати 1 березня роботу. Тобто важливо розпочинати от буквально зразу, не відтягувати це там на кінець літа, да, на осінь, на початок осені, а важливо от буквально з березня місяцем розпочинати ці роботи. А де насамперед будуть розпочати, в яких регіонах ці роботи? Чи це вже на місцевому рівні будуть звіти, власне, хто з керівників? Це на місцевому рівні. От, наприклад, я можу сказати за Одеську область. Одеська область – це дорога Р-33, але ну, це мало що значить наразі для, наприклад, глядача, оскільки це дуже локальні проблеми. Наразі просто в мене немає з собою певного списку, що починається з 1 березня, оскільки від області в області воно відрізняється. Треба також зазначити, що от ми кажемо зараз про 4 тисячі кілометрів державного значення. Угу. Окрім цього, залучено 22 мільярди гривень, навіть більше, на будівництво доріг місцевого значення. Це на 70% більше, ніж у 2019 році. І це також із державного бюджету. І так. Адже у нас завжди залишалася проблема, ці місцеві дороги за фонд місцевої влади потрібно з місцевих бюджетів фінансувати. Звісно, на це ніколи не було грошей. Тому ми займалися з року в рік тим же ямковим ремонтом, а буквально латали дороги на декілька місяців. Потім цей асфальт знову сповзав і знову залишалися ями. Абсолютно вірно. І це 2,5 тисячі місцевих доріг. Це дуже багато. Я сподіваюся, що українці цього року усе це відчують. І це, ну, теж хочу підкреслити, ми не ставимо якісь лозунги політичні, а у нас є дуже конкретна вимірювана ціль. Оце слово KPI, що, мабуть, дуже часто глядачі чули в ефірі, воно не просто так вживається. Воно вживається, тому що KPI – це певний показник, до якого прив'язується якась задача. Якщо певна область планує побудувати дорогу, то скільки вона планує побудувати? І якщо вона стільки за рік не побудувала, то до неї будуть питання. То це питання, чи справді людина, яка обіймає посаду, наприклад, голови ОДА або голови обласної служби автомобільних доріг, чи вона дійсно повинна займати цю посаду. Що я ще хочу підкреслити? Окремо, наприклад, про робочі місця. Разом за рахунок ось цієї програми великого будівництва ми плануємо зробити близько 12 тисяч робочих місць. Оскільки планування дороги чи будівництво дороги – це не завжди те, що ми бачимо, коли їздимо по трасах, коли люди працюють або раніше не дуже працюють на трасі. Це і бухгалтера, це аудитори безпеки доріг, це інженери-проектувальники, це дуже велике коло осіб, що залучені до ось цього великого процесу, щоб побудувати дорогу. Оскільки будівництво – це вже є третій етап. Цього є попередує цьому проєктно-кошторисна документація і до цього первинні ТЕПи. Тобто ось цей процес – це 12 тисяч людей, які отримують роботу і будуть вкладати гроші в українську економіку. Тобто ми говоримо не лише про відновлення будівництва вітчизняних доріг, а про відкриття нових робочих місць, які будуть задіяні особи ті чи інші, власне, що стосується цих будівельних дорожніх робіт. Абсолютно. А власне, про аудиторів ми згадали, безпеки доріг, відповідне рішення було ухвалено вже вашим парламентом 9-го скликання. Чи запрацювали вони вже на дорогах, чи вони вже перевіряють стан українських доріг, чи це буде зроблено вже після того, як відбудеться ця грандіозна будівельна кампанія? Вони працюють на етапі проєктування, тому наразі я не знаю, чи були залучені окремі аудитори до окремих проєктів. Це треба розбиратися по кожному проєкту окремо. Якщо це 6,5 тисяч доріг, то я просто не маю такої можливості чи аналізувати кожен окремий випадок. Але, пане Олександре, але власне слідкувати, як контролювати якість доріг, зроблених і відремонтованих. Це гарне питання, дякую вам. Є окрема і позиція президента, і комітетська так само, це отримання гарантій від тих, хто будує. Зараз річ не лише про аудиторів безпеки доріг, бо аудитори, вони контролюють лише окремі небезпечні ділянки.
тобто ділянки, де трапляється велика концентрація ДТП. Угу. А якість дороги має значення на всій протязі дороги. Так? Якщо ми їдемо з Одеси в Київ, ділянка концентрації ДТП – це одна ділянка, а якість дороги – це уся ділянка від початку траси і до її кінця. І зараз йде річ якраз про інженерів-консультантів, які будуть супроводжувати проект. Це нормальна європейська практика. Є міжнародна організація FIDIC, це міжнародна організація інженерів-консультантів, що проводить контроль якості. Окремо також ми плануємо, ну, я проведу приклад. Ніхто не вірив, що можна побудувати дорогу, там, що будувалася минулого року, за 2 місяці. До того моменту, як президент не розпорядився встановити камери фото-відеоспостереження. Після цього будівництво запрацювало. Тому наша позиція максимально публічно робити це. Робити тут такі камери можуть з'явитися? Так, щотижневі фото-відеозвіти, особливо на великих будівництвах. І тоді ми будемо мати змогу контролювати. Сьогодні відбувся підкомітет. У нас в комітеті транспорту та інфраструктури. Вчора відбувався підкомітет. Ми запрошуємо організації, які є учасниками ринку, державні підприємства, і питаємо, як парламентарі, як народні депутати, що ми можемо зробити, аби спростити цей процес, аби зробити так, щоб дороги будувалися якісніше і швидше. Ми питаємо, який стан бетону, наприклад, щоб робиться в Україні. Бо це питання. Ми зараз дуже багато говоримо про бетонні дороги. А чи в змозі українські підприємники забезпечити якісним бетоном українські дороги? Яку ви отримали відповідь? Так, дискусійне питання, все залежить від багатьох факторів. І треба будувати і асфальтні дороги, і бетонні дороги. І це і від сезону залежить, і від стану Укрзалізниці, і від багатьох факторів. Тобто, якісь дороги будуть бетонними, якісь будуть асфальтними. А ще таке ноу-хау, в Україні може з'явитися будівництво доріг із відходів металургійних шлаків, да. Так само, от буквально перед цим у нас був підкомітет, і ми дискутували з цього приводу. І скільки вони можуть бути якісними і не руйнуватися? Раніше дуже багато доріг будувалося зі шлаків. Просто це було у 70-х років, і зараз немає такої необхідності будувати зі шлаків. Але вони точно, шлаки є, залишаються. Так, вони точно будуть використовуватись як матеріали під час будівництва. Я не можу точно сказати, у якому об'ємі зараз, але точно будуть, оскільки це нормально. От, наприклад, ви знаєте, коли у вас є, наприклад, візьмемо ресторан, ви володієте рестораном, і ви не хочете викидати якусь певну кількість продуктів, що залишається. І ви думаєте, як з цими продуктами працювати. Куди їх направити? Так. І нормальні, круті шефи, вони якісь з цих, я не хочу називати це відходами, так, але те, що залишається від продуктів, вони роблять щось нове з цим. І це безвідходне виробництво просто в ресторані. І це нормально, якщо буде це в іншій галузі. Наприклад, це в галузі дорожнього будівництва. З приводу підрядників, от, власне, вітчизняні будуть чи будуть залучатися іноземні інвестори? То будуть тендери, хто переможе тендер, той буде будувати дорогу. Тобто будівництво доріг буде відбуватися за тендерами. Я так зрозуміла, що поняття таке, як тендерні тролі, які компанії, що дестабілізували проведення того чи іншого тендеру, залишаються в минулому? Залишиться точно в минулому. Це була така проблема. Було особливо під час цієї зустрічі з президентом, а було розпорядження президенту, було прохання до антимонопольного комітету, аби вони щось зробили з проблемою тендерних тролів. Тендерні тролі – це такий феномен, коли на замовлення зацікавлених осіб з'являється якась людина, яка саботує тендер, приїжджає, щось вимагає, робить все, або тендер не склався, а потім вимагає хабар за це. Насправді від цього програють усі, в першу чергу українці, оскільки через це вони не мають змогу у сезон отримати нормальну дорогу. Зривається сезон, зривається будівництво, дороги як результату нема. Тому тобто тендери залишаються, але вже з оновленим механізмом їх проведення? Він відстрочується, там дуже багато... В перспективі як це має працювати замість цих тендерів, які до сьогодні існували? Дивіться, є просто окремі тендерні тролі і це окремі особистості. Це питання наразі правоохоронних органів. Я думаю, в першу чергу. І я думаю, що вже система працює так, аби вилучити феномен тендерних тролів з процесу будівництва доріг в Україні. Пане Олександре, а ще доволі важливо ці суми, про які ми згадували, які виділяються на будівництво та ремонт доріг, щоб або окремий орган, власне, контролював, що вони належним чином, ці гроші, йдуть у будівництво доріг, а не комусь у кишеню. Не так, як зазвичай бувало раніше.
Я розумію. Тобто це так само є предмет аудиту, наприклад, якщо це будуть інженери-консультанти, воно буде, або це предмет рахункової палати, і воно буде звітувати так, чи невірно були використані гроші. Ну, наразі це контролює наш комітет. Це ми викликаємо людей, учасників ринку, і питаємо, якщо ми наразі маємо підозри, що щось було зроблено не так. В розрізі доріг, власне, навіть ми побудуємо нові дороги, відремонтуємо, але от великі вагові машини, особливо в літній період, просто задають шкоду нашим дорогам. Мова сьогодні йде про вагові комплекси, якими потрібно розмістити і закупити на всіх дорогах. От, власне, як в цьому напрямку, яка ведеться робота? У мене навіть з собою є презентація від Міністерства інфраструктури, бо все, що залежало від нас, ми, власне, зробили. Ми прийняли законопроект, який дозволяє роботу, ефективну роботу цих систем, ВІМів, так званих, Weight in Motion, тобто систем автоматичного вагового контролю. Справді їх мета – це убезпечити дороги від надмірного перегрузу. Бо яка проблема? Ми ніколи не вирішимо проблеми неякісних доріг, якщо по цим дорогам будуть їхати перегружені фури по 80, по 100 тонн, це просто неможливо. Тому єдиний метод вирішити цю проблему – це, власне, ці комплекси. До кінця року, я вам зараз точно скажу, скільки буде їх встановлено, цих ВІМів, а я думаю, що це 25 ВІМів. Окрім цього, запроваджується програма обміну інформацією між Укртрансбезпекою, це організація, яка відповідає за встановлення та роботу ВІМів, та Міністерством внутрішніх справ. Зараз вже проходить чи закінчується тестовий пілотний період випробування цих ВІМів під Києвом. Проводиться тестування роботи центру обробки даних, тобто робота працює, і ці 25 ВІМів в першу чергу будуть встановлюватися там, де необхідно, тобто у портах, близько до містах, які є, де є порти, на містах через Дніпро, аби забезпечити такі важливі інфраструктурні проекти. Ну, зокрема, Одещина, Одеса – дорога міжнародного значення, да, а в літній період всі їдуть відпочивати в Одесу, перевантажена ця дорога, і дуже багато фур. А ви знаєте, є дещо важливо так само з приводу фур. Найкраще, що можна зробити для доріг, це не боротися навіть з перегрузом, а це робити так, аби грузові машини, вони перекладали груз з автівок, тобто з великовантажівок, на річку, на воду і на залізну дорогу. В нашому комітеті вже підписаний та готовий закон про внутрішній водний транспорт. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо винести його в зал та розглядати у Верховній Раді у першому читанні. Це дуже хороший закон. Він потрібен, аби справді для того, щоб перенести вантаж з дорог на річку. Якщо ми перенесемо на річку, то, наприклад, за 4 роки ми зможемо зекономити при вантажообороті на річці в 1 мільярд тонн, 1 мільйон тонн, ми зможемо зекономити 1 мільярд гривень на ремонті доріг. Це дуже багато, і це гроші, які ми плануємо заощаджувати. Ну, сьогодні тоді стоїть питання і ухвалення відповідного рішення, і плюс очищення річок, оскільки вони міліють, і багато річок за останній період навіть позникало на мапі України, мілких. І, власне, рухомий транспорт, який буде рухатися річками. Так, і дуже чудово, ми кажемо про транспорт, але це також цей закон дозволяє урегулює питання пересування річками не тільки вантажного річкового транспорту, але й пасажирського. У мене дитяча мрія з Одеси до Києва проїхати Дніпром, і от наразі в нас є реальна можливість. Я вас підтримую, у мене така ж сама мрія, хочеться сподіватися, що вона буде реалізована найближчим часом. А з приводу реформи громадського транспорту, буквально декілька слів, залишається мало часу. Це також на часі, оскільки ви сьогодні виступаєте ініціатором перезапуску громадського транспорту. В чому полягає головна ідея і якого складу вона насамперед буде торкатися? Давайте трошки крок назад зробимо про власне проблему. Ну, це так само проблема, з якою стикаються мільйони українців щодня. Це не проблема, яку важко аналізувати і там стосовно адміністрування податків чи щось інше. Це дуже буденна проблема, яку українці щодня на власному тілі під час руху на роботу. Щодня ми їздимо на роботу, повертаємося з роботи. Ми дуже багато часу втрачаємо на громадський транспорт, на дорогу туди та назад. Розвинені країни, розвинені міста, вони рахують втрату цього часу у відсотках ВВП.
Тобто це працездатне населення, яке втрачає свій час не на те, щоб працювати та платити податки з робочих часів, там, з зробленої праці, а на поїздку на дорогу. І тому це питання не лише і соціальне, але й економічне. Що я хочу сказати? Ну, як проблема, власне, виглядає? Якщо б зайти в маршрутку, ми побачимо, там тісно, там душно влітку та холодно взимку. Там дуже, ну, справді, багато людей. Є водій. Не завжди він в цьому винен, бо на нього покладають, він теж людина, на нього покладають багато зобов'язань. Але він там одночасно і їде, радіо перемикає. І гроші, да, і ось, білети ось. Люди купують у нього. Так, і це дуже мала купа проблем, але насправді вона формується на містах трошки по-іншому. Тобто міська влада наразі має можливість формувати такі тендерні завдання, тендерні конкурси під своїх. Це означає, що ну, виграють одні й ті самі компанії, не маючи конкуренції. Нема ефективного механізму контролю за виконанням умови договору з містом. Тобто ніхто не звітує, не перевіряє. І для того, щоб виграти зараз конкурс, на жаль, перевізнику в Україні достатньо мати там стіл в штаті, там медичний журнал, ремонтну яму з механіком і, ну, і бухгалтера, напевно. І перевізник може взагалі не мати автобусів. Тобто це, ну, ненормальна ситуація, коли я виграю конкурс, а автобуси десь орендую немає, або уклею з кимось підрядні договори. Є європейська практика, коли забороняється або обмежується не менше, не більше половини маршрутів або там рейсів можуть виконувати за підрядними договорами. Це важливо. І це питання потрібно вирішити саме на законодавчому рівні приводу тендерів? Або на рівні підзаконних актів. Тим не менше, хтось повинен займатися цією роботою. Питання досить цікаве, і я сподіваюся, що ми його обов'язково обговоримо під час нашого наступного ефіру. Дякую вам за розмову. Олександр Горенюк, народний депутат України, член профільного комітету з питань транспорту та інфраструктури, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському і будете знати набагато більше, і будете їздити якісними українськими дорогами.